Хвилина мовчання, переспущені прапори та траурні стрічки. Так сьогодні у Рівному пройшло чергове народне віче. На нього зібралась чимала кількість людей, які хотіли почути останні новини зі столиці. Хоча і багато в кого вони просто не вкладались в голові. Я проти будь-якого насилля, тому що мати у беркутівців теж є матері. І я прекрасно це розумію. В даній ситуації я не знаю, що сказати. Якщо я тут, і якщо таких буде багато, то не буде кровопролиття. Це моя така думка. Самі ж рівняни, що сьогодні вийшли на Майдан, кажуть, що нині вже не можна робити вигляд, наче нічого не відбувається. Ну, якщо не буде другого виходу, то що робити? Здатись? Розстріляють і повісять, і в концтабори посадять всі, половину України, напевно. Якщо життя заставить, ми хоч люди віруючі всі, духовні, але ж, що ж останеться робити, напевно? А як по-іншому боротися? Саме основне нам духовна зброя. Це молитва, перш за все. А якщо потрібно буде оборонятися, то тоді уви. Я пенсіонер, мені 66 років, мені вже бояться нема чого. Розумієте? Я переживаю за своїх дітей, за вас. Вам жити в цій країні. Воно, це банда, їх треба. Вони не розуміють слова, розумієте? Он виступав з автоматом. Дайте нам автомати. У нас ще є порохівниця. Окрім столичних новин, керівник обласного правого сектору Роман Коваль сповістив людей, що, скоріше за все, з завтрашнього дня активісти розблокують центр міста. З завтрашнього дня, я думаю, що ми розблокуємо ціле місто. Я думаю, повірте мені, що ви бачите, що ця система руйнується як карточний будинок. І залишилося буквально вже сьогодні цей перехід великої кількості депутатів Верховної Ради, вихід їхніх з партії говорить про те, що система практично валиться. Сьогодні до людей зі сцени Майдану звернувся і очільник міста Володимир Хомко, який терміново вийшов з лікарняного. Він запевнив рівнян, що міська влада разом з ними. Натомість Олександр Музичко, котрий сьогодні з'явився вже зі зброєю в руках, передав міському голові червоно-чорний прапор Національної революції, аби Володимир Хомко вивісив його над міськвиконкомом та держадміністрацією. Над мерією буде висіти все. Шановні, над адміністрацією я не беру за це відповідальність. За мерію буде висіти. Аби врегулювати і без того напружену ситуацію в місті, вже від сьогодні вулиці Рівного будуть патрулювати не лише правоохоронці, але й представники правого сектору. Є домовленості з правоохоронними органами в плані того, що народні дружини з сьогоднішнього дня почнуть патрулювати вулиці міста. Тому що ми ніякому разі не зацікавлені в дестабілізації ситуації, ми не хочемо розгулу криміналітету, ну і тим більше тих подій, що, наприклад, десь будуть палити, громити, вчинятися розбої. Вони будуть патрулювати по два чоловіка працівника міліції, два чоловіка наші, вони будуть на машинах, ну і з нашими відповідними знаками. Також на народному вічі сьогодні виступили і активісти зі Львова, котрі приїхали до нашого міста на переговори з місцевими військовими оперативного командування «Північ». Збираються мітингарі просити в них лише одного – захистити український народ. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.